Минулої суботи у Косові проводився обласний фестиваль кераміки, ремесел та фольклору «Мальований дзбаник». Це вже втретє. Відомі майстри образотворчого мистецтва демонструють своє споконвічне надбання етнічної творчості, особливо у незрівнянній гуцульській кераміці. Чого на цьому фестивалі було мало, то це масштабності та міжнародності, а чого не бракувало, то це гостинності і колориту. Такого барвистого, вишиванкового та приязного. Десь думалося, що косівській кераміці канути у лету. Та ні, хай хтось думає, що це відновлення або продовження, а гуцули стверджують, що це споконвічна творчість жителів гір. І без неї життя не життя. І прекрасно, що знайшлися добрі люди, які зуміли зорганізувати неповторну творчу різноманітність регіону та його етнічну ідентичність. Кожна людина, яка приїхала до Косова, ніколи не повернулася без сувеніру. Ми це свято будемо збільшувати і надавати йому популярності, тому що ви бачите, що наша кераміка гуцульська, наші страви, які зараз, бо ми поєднали два свята, тобто і кераміки, і фольклору, і тобто звичаїв цих. Тому я думаю, що ми будемо тільки розвивати і будемо досконалювати. Нам необхідно і вкрай важливо виходити на вищий рівень і показати себе в усій красі, які ми є. Кажуть, що перспектива цього фестивалю європейська, а можливо і міжнародна. Карпати багатолюдні і гуцули по світах розкидані. Жартують, коли Колумб плив у пошуках нових земель, горці звідти поверталися. І допоки гуцула тече прапрадівська кров, доти будуть прекрасні ліжники, унікально розмальовані тарелі та глечики і найсмачніші у світі голубці. Про напої годі говорити. Вари та чаї на травах, оковита на дженджурі, а ще під запальну коломийку. Життя продовжується. Продовження цієї кераміки і взагалі цього свята, і всього прикладного мистецтва, яке є у нас у Косові. Бахметюк, Кошак, Павліна Цвілик були засновниками цієї нашої кераміки, а зараз є продовжувачі. У цієї кераміки ми стараємося якнайбільше, щоб розвивати її, продовжувати, і щоб підтримували наші внуки, правнуки і всі і наші діти теж. На прекрасній Косівщині проходять реабілітацію бійці АТО. Тож перебувати на цій землі і бути відірваним від неї неможливо. Завітали на фестиваль і взялися до місцевого розпису. Кажуть, робота зосереджує і відволікає від страшних спогадів. Зосереджує, допомагає заспокоїти нерви після бойових дій, після окопів, після всяких вибухів. Тут такий у нас музикальний чудовий фон, свято. А фестиваль гудів, веселився і творчість демонстрував. І ми там були, тільки мед без горілки пили, бо треба було цю незвичність і вам показати.